всі матеріали в наявності, тобто виконуються роботи і на сходових клітинах, тобто в місцях загального користування, і в деяких квартирах, ті квартири, які найбільше пострадали, або менш захищені верстви населення, які за власні кошти не в змозі відновити ці вікна і з тим, щоб цей будинок і жильці цього будинку могли в теплі перезимувати, тобто підготуватись до опалювального періоду. Загальна кошторисна вартість поточного ремонту складає близько 1 мільйона гривень. За виділені кошти відбувається ремонт віконних блоків в квартирах мешканців та в під'їздах будинку. На даний момент профінансовано ремонт 16 будинків по місту Чернігову багатоповерхових. Всі будинки вже в стані ремонту на різних стадіях. Десь тільки почали, десь вже активна фаза. Завершення ремонтів в цих будинках заплановано до кінця вересня місяця.